Це все бачила, я все чула, але мені дуже рано навчили, як до того ставитися. Правильно ставитися, як до галімої пропаганди. От. І ну що, Оксана, вже майже 12:12. Я зараз, от у нас така є красива, ми бачимо красиву. Бачимо красиву картинку. Так, красиву картинку. А розкажи, будь ласка, що у нас буде сьогодні? Ми можемо вже сказати зелень. Ну, зелень, ми починаємо. Наша сьогоднішня тема – літуча миша і руський мір. От я скажу так, якщо ви в СССР проживали, ну, до свідомого віку, то ви десь так 90% мали б цю літучу мишу бачити. Тому що це була популярна вистава, популярний фільм, любили з неї там поспівати за що, боже мой. От, і сьогодні ми поговоримо про те, що було в цій популярній виставі, який оригінал цієї популярної вистави, сюрприз такий буде. Ну і власні спогади, пов'язані з цією популярною виставою і фільмом. Я можу зразу сказати, що я дуже чітко пам'ятаю той вечір, коли я вперше побачила ось цю летючу мишу в телевізорі. Це був Новий рік, якраз ще в мене тут ялинка ще стоїть з Різдва. І батьки пішли на якісь святкування з педучилищем, а я лишилася ввечері сама, і я дивилася новорічну програму. І от в цій новорічній програмі, весь час перед Новим роком, після Нового року, перший день в СССР показували те, що, я кажу, м'яка сила, Наталка каже, це була тверда, показували якісь розважальні фільми. Ну, не про Леніна в Парижі, як він празднував Новий год, а показували щось таке веселеньке, смішненьке, і кожен рік всі оці 160 мільйонів сиділи перед екраном і дивилися, і думали, о, що ж покажуть на Новий рік? Чекай, які 160? По-моєму, 250 мільйонів ну, було. Ну, багато мільйонів так. Там їх було. Ну, може, не всі сиділи в різних. А може, 160, я вже забула. Забули ми, скільки тих мільйонів. Ну, я кажу, що діти найбільше це чекали. Тому що дорослі, вони ще десь могли там напитись і забутися, і святкувати якось дорослі. А для дітей, ну що ж, подивитися кіно. І от я сиділа і дивилась ту літучу мишу. Я пам'ятаю, що мені це дуже сподобалось, я дуже сміялася. Потім наступний день, десь ще через день її повторювали, ми дивилися з подружкою, ми це обговорювали. Боже, це було так смішно. Жена Ема, собака Ема, бідний Гектор, я його так любив. І, звичайно, ми хотіли дивитися з подружкою цей фільм ще і ще. Багато разів дивитися. Ну, але ж це СССР, тут нема відиків якихось, це був якийсь 81-й рік десь так, немає, скажімо так, ну, кінотеатрів, де повторювалось, на телевізорі одна програма, інтернету нема в принципі, і ми хотіли його ще раз подивитися, і тут ми через якийсь час у Вінницькому універмазі відділ платівок, такий великий-великий, і ми з подружкою туди заходимо, ми були десь, я 5-й клас, а вона, може, 7-й. І бачимо, продається пластинка «Летюча миша». І ми, значить, о, «Летюча миша», до неї роздивляємося, а це німецькою мовою. Ну, по-перше, я хочу сказати, що там і ціна така була, що не сильно ми мали гроші купити. Ці пластинки, вони не були такі, щоб аж дуже дешеві. Доступне, ну, але коли зарплата там була 100 рублів, то ти не сильно накупуєш. От, тим паче діти. Ми, якщо вафлі дадуть тобі 20 копійок, це вже хорошо. От, а по-друге, німецька мова. І ми дивимося так на цю пластинку. Ну, хочеться ж мати. І тут подружка моя каже, а уявляєш? Як німецькою мовою звучить діалог про жену Емму і собаку Емму? І мене так заінтригувало, думаю, ну як же ж там воно цікаво звучить? От ми б зрозуміли, не зрозуміли. Ну ми так і не переконалися в цьому. І пройшло дуже багато років після цього діалогу. І раптом Вінницький театр в 2017-му чи році ставить цю, значить, летючу мишу. Я приходжу українською мовою, але я чую цю жену Емму, собаку Емму. Я відкриваю програмку і бачу переклад з російської. Ах ти ж, Боже мій, в мене не вистачає матюків. Ну і десь ввечері після цього перемовляюся з Наталією. Кажу, Наталя, ти уявляєш, вони переклали з російського лібретто. І тут Наталя мені каже, а ти знаєш, російське лібретто – це зовсім не лібретто, на яке писав Штраус.
У мене відкрились очі, і я даю слово Наталі. Ну, тут я розкажу про те, що, да, справді, це зовсім не то лібрет. Якщо хтось пам'ятає цю екранізацію «Летючої миші» з такими дуже симпатичними акторами, там, здається, Максакова була в головній ролі, а, значить, жіночі, ну, я вже їх всіх не пам'ятаю, але там справді красиві актори. Ну, саме головне, що там була музика Штрауса, неважливо з якими словами. І тут дуже важливо, що моє дисидентське виховання, воно включало от ці слова неважливо з якими словами. Тому що ну, серед знайомих була вже відставна актриса, співачка оперети, яка дуже хорошо знала, ну, оригінальний лібрет, тому що серед акторів, власне, це, ну, це було відомо в основному, що, що і як перебріхували. Мені, наприклад, що тоді розповідали, ну, реальне лібрет Сільви, яка дуже сильна, наша герцогиня Чарда, що здається, називається, Чардерсфюрстен, да. І, ну, тому я про це знала. Я, ну, якби слухала це, ну, не звертаючи, ну, Штраус приємно звучить, ну, це реально дуже красива музика. Але потім, ну, я не вникала, я не пам'ятаю особливо той зміст тої «Летючої миші», але, звісно, я її бачила. Тому що, як каже Оксана, це було щось таке веселеньке, типу, а мій батько дуже любив оперету, як і я, ну і ми разом це діло колись бачили. Ну, пройшло там багато років, і років, типу, 8 тому, чи там 7, я, вивчаючи німецьку мову, втикнула собі, знайшла, значить, німецькомовну «Летючу мишу», вона так і називається, «Фледермаус», «Летюча миша», і продивилася її всю німецькою мовою, тут у мене «А». Наскільки, тобто, наскільки було перебріхана лібрета, ми зараз про це поговоримо, ні собаки є, ні жени ми там не було. Крім того, що найцікавіше, що головного героя посадили в тюрягу зовсім не за випадок на охоті, як це було в Савку, а за, по суті, значить, оскорблення поліцейського, оскорблення бюрократа. Ну, не поліцейського, а якогось там держиморди. А як же можна було в Савку когось оскорбляти якогось поліцейського? Ну, і сама по собі оперета настільки цікава, що я втикнула в її історію і в її, власне, зміст. І тут, і там найцікавіше в цій опереті, я одразу хочу сказати, вона 1700, зараз скажу, 1800 вийшла, 1874 році. І це перше, здається, в культурних якихось джерелах зображення руського олігарха. А тепер я передаю слово князя Орловського. А тепер я передаю слово Оксані, яка, власне, пару днів тому подивилася. Так, да. Я подивилася, тому що я знаходжуся недалеко від Відня. І в мене така, знаєте, манічка, дитина має моя культурно розвиватися, незважаючи ні на що, і я його тягну час від часу на якісь театральні постановки. І от тут зі мною була ще моя мама, якій 79 років, яка теж знала оцю совєтську «Літучу мишу». І я кажу: мама, давай ми підемо в театр в Братиславі. Це ранкова вистава для пенсіонерів, там переважно такий контингент. Мама каже: ну я ж мови не знаю, що я там зрозумію. Я кажу: мам, ну ти ж дивилася кіно, то що ти не знаєш зміст «Літучої миші»? Ну і мама каже: а, жена Ема, собака Ема. Ну я кажу: мам, там трошки не те. Ну я не знала, я ж не уявляла, наскільки кардинально не те. Я знала від Наталки, що там багато трошки, ну, багато русофобії, прям скажемо такими словами, русології чи ще щось таке. Ну я не думала, що це настільки кардинально. От ми приходимо, починається вистава, гарна дуже вистава. Вона якось йшла і словацькою, і німецькою. Ми це все діло дивимося. І що? Ми бачимо, я бачу, мама сидить біля мене, і в неї якийсь такий погляд, от куди я потрапила.
Вона каже, а де оце, де воно це? Я кажу, ну, трошки інакше. І я нарешті зрозуміла на цій виставі, що сталося з собакою Емою, чому вона з'явилася в СССР. Тому що в СССР фактично третину ось цього сюжету, лібретто, викинули, а його, щоб замінити, вони включили собаку Ему і ці всі історії на полюванні. Чому? Тому що там, можна сказати, що весь сюжет, по суті, на тому тримається, що ця компанія йде до князя Орловського. Князь Орловський, ну, вони зразу сказали, що на бал до князя Орловського. Я думаю, а, ну, я пам'ятаю, там в кіно був якийсь князь Орловський, приятний, дуже гарно проспівав, і все. Ну, вони кажуть, князь Орловський – це такий скоробагатько, він розбагатів десь там в Сибірі, і він нудно йому, нудно. І тут появляється цей князь Орловський. Я так дивлюсь туди-сюди, штурхаю сина, кажу, слухай, Мефодь, це ж тьотя. Мефодь каже, не знаю, мама, може ні. Ну, я так кручусь, ну таке... Жінка грає князя Орловського. І щоб уявити, як це було в Братиславському театрі, от директор театру Фальк, там персонаж, такий могучий, такий австрійський дядько, а князь Островський, ну, він такий худенький, невисокий. Оксана, такий... давай покажемо, я спробую зараз показати просто з Ютуба, хто захоче, зможе потім, значить, самим подивитися. Це постановка Ковенгардена, і от этот вот... Nationalen Qualitäten muss man allerdings respektieren. Schmeckt Ihnen der Wodka? Очень хорошо. Нет, очень плохо. Мне schmeckt überhaupt nichts mehr. Ich habe nicht einmal mehr Appetit auf der Liebe. Oh, Appetit auf der Liebe habe ich immer noch ganz enormes. Отак от виглядає князь Орловський. Ну, ви побачили, можна зрозуміти, хто. Я хочу сказати, що Братиславський князь, він ще був трошки нижчий, і в нього таке волосся ззаду було, і так зав'язане хвостиком. От. Ну, я, звісно, потім полізла теж в інтернет після вистави і прочитала, що це взагалі жіноча партія. Оперна. Це так званий травісті, це називався так жанр, в опері, ну, в опереті в основному, в опері він використовувався, коли жінка перевдягалася чоловіком, були такі ролі, або жінки виконували ролі дітей. Так от це називалося травісті, і це мецо-сопрано, це роль, яка була написана ізначально для жінки. А уже в этих советских всяких постановках его чомусь замінили на чоловіка. Ну, його не просто замінили в советских постановках на чоловіка. Йому лишили «Здрасті, дорогі гості, я очень рад, що ви прийшли на маскарад», і все. І все. Він, по суті, в радянських цих советських постановках і навіть постановці Вінницького театру, де переклали цю муру радянську українською мовою, він, по суті, немає ролі. Немає. Він там ні на що не впливає. Це людина, як хазяїн гостиниці десь так. Людина, яка дає приміщення для балу, де вони всі розважаються. Так от, я передивилась там купу, значить, оцих різних актрис, які грали це князя Орловського. Ну, зразу хочу сказати, що ця постановка, вона була більш оперна. Тому що оперні співаки, вони грали і співали, і дійсно це дуже відрізнялося від музично-драматичних, там трошки інакше співають, і інакше зображають цього князя Орловського. Але, ну, я не чекала такого. По-перше, коли там є кілька епізодів, отут він каже, що водка, потім є ще епізод, коли він знайомиться з Аделлю і її сестрою, і він їх питає, ви говорите по-русски? А вони щось там йому лупечать. Ну, то в Братиславі він ще щось про Пушкіна розказав. Чи, значить, читали ви Пушкіна, а ми читали водку. Якось так воно, що там прозвучало. От я навіть в якийсь момент подумала, що це словацький театр вирішив потролити росіян. Ну, потім я залізла всі можливі, які показав мені Ютуб, варіанти постановок, там десь в Сполучених Штатах, в Європі, різні. І таке, да,
Це князь Орловський задуманий був, коли Штраус писав цю оперету, він був задуманий саме таким. Таким, знаєте, скоробагатьком, розкидає грошима, не дуже таким освіченим, чіпляється там, ви говорите по-русски, от. Ну, таким він був десь задуманий. Ну, якщо ви пам'ятаєте, був, по-моєму, кліп Робі Вільямса «Party Like a Russian». Так от, це була перша «Party Like a Russian» в історії. Тобто, це було показано, як русський олігарх, зараз би це так називалося, дає якийсь шикарний бал перед Різдвом, до речі, просто от, ну, щоб ще й посмикати людьми, там трошки є ця тема, подивитися, як там одні шокують інших, а одні підманюють інших, тобто там не тільки грошима і розкидалося, але впливами і маніпулюванням людьми. Я повторюю, що це по суті, значить, навіть не останнє, а попередня до останньої декада 19-го століття, тобто Відні в на рівні, значить, а Відень був реально культурною столицею Європи, а можливо і світа, можна так сказати, в той момент уже існували русські олігархи, і вони задрали народ так, аж до того, що вони стали, значить, героями оперети. Оперета була поставлена, її дивилися, вона була безумно популярна. Я нагадую, що Йоганн Штраус був, ну, надзвичайно популярним композитором. Він був, ну, для свого часу там як Моцарт і так далі, тобто це був впливовий культурний твір, який зображував от цього карикатурного русского. Я скажу дякую, Наталка, за от, що Штраус був популярним композитором. Мені ще й здається, він і в Росії бував, і при дворі там тралівалі, тобто він росіян добре знав. Але дякую, що ти нагадала, що він не тільки грошима розкидався, в чому, власне, є сюжет цієї «Літючої миші». Тому що тут мене чекало ще одне відкриття. Я ж чекала, що ця мадам Розалінда, ну, я спочатку щось таке запідозрила, чому вона пішла на бал. Як пам'ятаємо, в совєтській версії на бал мала йти її служниця, а вони помінялися костюмами, бо служниця хотіла бути акторкою, і її підманув директор театру. А тут я бачу спочатку ні, служниця йде на бал своєю сестрою, а Розалінду запрошує директор театру. Він їй каже: дорога моя, муж в тюрму, а ти, щоб не плакати, іди в театр. Я думаю, нічого собі, а хто ж тут буде літуча миша? Тут появляється Розалінда, і вона в костюмі угорської аристократки. Ну, ми знову сидимо, розвели руки, думаємо, що це робиться, що це робиться. Вона ж не літуча миша, хто ж тут літуча миша? Ну, Розалінда в костюмі аристократки, але під масочкою. Вона, значить, тут співає якусь угорську пісню. Да, Чардаш, та Чардаш, там, по-моєму, звуки батьківщини дуже красиві. Якого, до речі, пропустили в совєтській постановці, в принципі, тому що він там нікуди не ліпився. Ну, так, да, куди би там літуча миша співала звуки батьківщини, це раз. А по-друге, це ще треба звірити, коли була совєтська постановка, які в той момент, перша постановка, не друга, які в той момент були стосунки з Угорщиною. Чи ті звуки батьківщини, вони, ну, якби... Це ж теж, треба ж подумати, на що вони могли натякати. Так от, викинуто воно було зовсім, а чому вона це співала? Бо виникли сумніви, що вона угорська аристократка, бо вона в масті. І вона, щоб довести, що вона угорська аристократка, співає ці звуки батьківщини. Але я сижу, іде летюча миша. Ну, нема летючої миші. Слухайте, друга дія вже йде до кінця. Вже ось скоро, ось буде розв'язка, але тючої миші нема. І я все ще нічого не розумію, тому що в СССР все було ясно. Дама прийшла в костюмі літучої миші. І що би ви думали? Виявилось дуже просто, що летюча миша – це не вона, а він. А він. І як це все пов'язано з князем Орловським? От князь Орловський, йому було скучно. І він хотів якось розважитись. І щоб розважитись, йому директор Фальк готує таку інтригу, де чоловік, дружина, де чиновники зображають себе аристократів, де в результаті хтось опиниться в дурнях. І от летюча миша насправді
не жінка. А за сюжетом Страуса це директор театру Фальк. Як вам такий поворот? Я про повороти тобі що хочу сказати. Значить, і знову таки нагадую, що цей принц Орловський, який, до речі, співає дуже відому арію, яка перекладається як типа кожному за своїми смаками. От, ну, вона така, тобто це у нього така приємна, особливо в кінці, там, здається, вона зовсім арія, яка пісня, яка там підводить, ну, підводить риску, що з містом, який дуже схожий на кожному городу нрави слова, права. Тобто кожному своє, ну, у кожного свої смаки, і от ці всі перевдягання, значить, ці маскаради, кажани, все інше, вони, в принципі, і вони, ну, якби є сенсом самої постановки. Так от, що цікаво, що це не перша, в моєму житті це не перша оперета, в якій мені жорстоко попідманули. Мається на увазі, що в Совєтському Союзі настільки, ну, як це сказали, переврали лібрето. Сільва, якщо ви пам'ятаєте, я страшно любила цю оперету, я страшно любила, значить, я досі знаю, по-моєму, можу наспівати пісень. Сільва, ти мене не любиш, Сільва, ти мене розлюбиш. Але, ну, тому що платівки були російською мовою, я це все запам'ятала. А потім виявилося, що взагалі-то оперета написана, називається вона «Чардаш Фюрстін», ну, «Королева Чардаша», інколи я перекладала її так, в Совкет інколи ставили з таким назвою. Вона написана в 1916 році. Що це таке? Це йде Перша світова війна, вона ще не закінчилася. І вона закінчується тим, там в якийсь момент Сільву запрошують виступати з концертами в Америку, і вона разом з чоловіком все-таки уїжджає, емігрують від війни, а він уже повертається з війни, типу поранений Едвін, і вони емігрують в Америку, Сполучені Штати Америки. На хвилиночку. Тобто сенс взагалі самої та оперети, вона глибоко пов'язана з Першою світовою війною, з тим, що відбувається в зв'язку з Першою світовою війною. Тобто це історія на тлі війни. Там військові є, там військові дії є і все інше. А цього це абсолютно викреслили совки із історії. Хоча, ну, можна було б, мабуть, що еміграція в Америку ніяк не вкладалася, значить, ви тут по лінію партії. Ну, на що ви намікаєте, могли сказати? На що ви намікаєте? Да. Крім я вже, ну, вивчила німецьку мову достатньо, щоб розуміти слова, наскільки в Сільві, в совєтському варіанті, наскільки вона була, як це сказати, як це називається, мізогінія, да? Наскільки вона була знецінювана до жінок. Красотки, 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 кабаре, ви создані лиш для розвлечення. Якщо взяти німецькі слова, то вони дуже сильно відрізняються насправді. Значить, там і не кабаре, а медіс фом шантан. Там дівчата із шантана, і зовсім не то вони не создані для розвлечення. Там йдеться про те, що можуть прийти, значить, чоловіки і забутися. Ну, приблизно таке. Тобто вони не є там от цими пасивними об'єктами, які створені лише для розвлечення. Там дуже багато от таких от слів, які вроді як, ну да, там теж про танцівниці Шантана кажуть, але якщо ви згадаєте сам сенс тої оперети, там вони не для розвлечення, там чесна, значить, трудівниця, значить, сцени, тобто чесна співачка, зовсім не проститутка, як хтось там натякає, і всі інші там якби теж абсолютно чесні співачки, якщо взяти всю цю історію. Господі. А що таке? Там коментар якийсь, Наталка? Ні, у нас була блокована відео. Боже, а ми говоримо? Тому що, да, ні, воно вроді досі продовжується, тому що є якась музика.
Охренеть. А, воно заблокувало за... Офігеть вообще. Я не знаю. За Ютуб. За Ютуб, Не можливо. думаю, нет, это вот коли я співала, тогда і заблокувала. Не знаю. Да? Да. Ну, пошлем Ну, короче, йому. ми побачимо потім по результату, що. Ну, в общем, отак от нас навіть заблокували. Може, за те, що я тут співаю, заблокували. Да. Твоє виконання, воно з аранжуванням захищеними авторськими правами збіглось, мабуть, і тому. Ну, от добре, то все одно ж ми маємо запис, ми можемо потім його Да, виправляти. да, да. Ну, То воно у нас. я Да, кажи, кажи. хотіла тебе ще запитати. Тобто, а як ти все-таки думаєш, яка причина такого перекройки сюжета, в результаті якої зник князь Орловський? От чим він не догодив? Тим, що він жіноча образ чи що? От чого комуністам не догодив цей князь Орловський? Він же ж... А, ну, по-перше, Оксана, нам написали, що все триває. Це що-то какой-то глюк був, значить, Фейсбука. Тобто триває все. Значить, чим не догадив князь Орловський? Ну, по-перше, він був русский, і він навіть засунутий в этот самий сюжет, це русский олігарх. Ну, який мог бути в Совєтському Союзі русский олігарх? Еще и русский изображенный вот в таком карикатурном выгляде. Еще и жінка чомусь князя, значит, ну, або его перекладали у нас как князь, а в этом он принц. Значит, я уже не пам'ятаю, як он називається німецькою мовою, але може, да. Это Принц, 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 принц. да, принц Орловский. То какой, по-перше, это проклятые капиталисты. Прокляті імперіалісти, з якими боролися власне Савки. Але що дуже цікаво, я завжди, коли готуюся до таких ефірів, я лізу в Вікіпедії і читаю різні мовні версії. Так от, російська мовна версія зараз приблизно розповідає реальне лібретто цього, значить, спектакля. І я подивилася, що свіжі російські постановки, вони показують, ну, більш-менш ту лібретто, що було. Тому що, а чого стидіться русських олігархів? Вони скрізь, от це от мій ранній портрет Абрамовича, наприклад. Я не знаю, кого конкретно, наприклад. Тобто, нічого тут такого немає. Водка там, да, водка, ну що, да, значить, тут русский олигарх дає бал бідні. Это майже, как это, сучасна реалії. А от в українській Вікіпедії досі залишилося переспів старого совєтського лібрета. Ви можете просто набрати, значить, причому ще в українській назвали це кажан, а що правильно, в принципі, як Оксана пояснила, чому кажан, власне. Але пояснили фактично тобто, якщо є лібрета там німецькою чи англійською мовою, нормальна, русська, Вікіпедії майже нормальна, в українській залишилося цього. Мабуть, колись перекладений з російської. І я думаю, що то, що йде у нас в театрах, як ти казала, Вінниця, я ще бачила, що в Київській опереті воно йшло, воно досі йде з от этой от в совєтському лібретто. Ну, Вінниця в совєтському лібретто, я сама була, це і там було просто переклад з Да, російської да, на да. Тобто, кошти да. платників податків Да, українських. і от эта русифікація не тільки русосовітізація, тобто совітізація з русского язика, вона досі триває. І чому ми про це заговорили? Тому що вона сидить настільки глибоко, що треба просто розуміти вот эти паттерни, засунуті вот этой вот зовсім не м'якою, а твердою пропагандою. Воно отак от в'їдалося в мозок, отак от всовувало туди, як, значить, гвістком або, ну, коловоротом, да? І щоб це запам'яталось назавжди. Музика-то хороша, а музика реально хороша. Актори красиві, да, красиві актори. І, ну, красива історія, да, у порівнянні з цим вонючим голубим огоньком, в якому от ці от нафталінові, значить, персонажі завжди були.
Я бачила реакцію, якісь ну, такі сміливі люди, значить, полезли подивитися «Русський голубой огоньок» цього року. Це, хто у нас молодь не знає, це така традиція, що треба вночі чомусь дивитися в телевізорі якусь лайно, лайновий концерт. Вони залізли і почали писати, ой, яке лайно, ой, який нафталін. Я вас запевняю, все моє життя там був той самий нафталін. І виглядав як нафталін. Навіть коли вони були молоді, вони все одно були нафталінові, тому що вони були при трушеним вот этим нафталином и так далее. Они были штучные абсолютно. И вот на контрасте с этим штучным голубым огоньком, такая оперета, так красиво поставлена, звісно, она викликала ох, як красиво. И люди думали, что да, оперета Штрауса это воно, а это не воно. Там были выкинуты арии. І, до речі, в дуже багатьох творах музичних, як операх, так і оперетах, Савок просто навіть вирізав куски музики. Вирізали арії, тобто це не була оригінальна музика, яку ну, писав там композитор і ті самі лібретісти. Я стикалася з цим дуже багато. На цю тему можна говорити дуже багато, але це був такий табу Савку. Тобто люди якісь про це знали і передавали так пошепки, що типу ви там, як мені, що не звертає увагу на слова. Слухай музику, не звертай увагу на слово. Ну як можна не звертати? Якщо у мене є ця платівка Сільва, я її там разів, мабуть, 200 за своє життя слухала, звісно, що я ці всі слова запам'ятала, ці красотки кабаре. Ну, я скажу, що треба зараз все-таки розказати, до чого, як цей кажан опинився в сюжеті і чому летюча миша – це директор театру Фальп. Як це там пояснювано в опереті, що колись він був на маскараді, колись на маскараді, не на цьому, це не маскарад, а бал, там в масці була тільки Розалінда, він був на маскараді, був в костюмі летючої миші, ну він напився, вони там всі багато п'ють, і росіяни, і австрійці всі багато п'ють, і веселяться, і заснув. І коли він заснув, то він прокинувся, що він спить в парку на лавочці, а його добрий друг, який оцей Айзенштейн, він його там залишив. І всі побачили, там директор театру валяється на вулиці. І, скажімо так, після того Фальк вирішив, що він має якось відмстити Генріку. І він влаштовує ось цю інтригу, Розалінда, Генрік, перевдягання, вони всі на балу, той з дружиною своєю фліртує. Він влаштовує цю інтригу, це ніби як помста за те, що колись його друг не підтримав в п'ятиці. От, власне, до чого там ось цей кажан. Ну, Оксана, із зовсім смішного, наш колега Ігор Киянчук пише, що зараз на Фейсбуці ми їдемо, ми. С русскими субтитрами автоматичными. Ой, капец! Ну, я розумію, що у Фейсбука немає і ну, немає автоматичного розпізнавання української мови. На Ютубі вона недавно тільки з'явилася, але сам от капець, да. Тобто ми досі живемо, ти да. Заспівала і воно видно. Ну, не знаю, ну, від того, що я заспівала два слова, це ж я не значить, що воно кудись перемикалося. До речі, я не пам'ятаю, щоб оперети перекладалися українською мовою. Ти пам'ятаєш таке? У вас в Вінниці якою мовою йшли? Ні, вона, ти маєш на увазі, саме от зараз сучасна, да, вона йшла українською. А в Совку в нас не було літучої миші. В нас український був театр, тому так. У нас все, що там йшло, було українською, але я не пам'ятаю взагалі, що там було, хіба що Запорожець за Дунаєм. Я більше пам'ятаю драматичні вистави, тому летючої миші точно не було. У нас Запорожець за Дунаєм, що в оперному театрі, а не в опереті, а в опереті не було взагалі ні слова українською або якоюсь іншою мовою, крім російської.
Там співав російською, там не було взагалі нічого. В принципі, ну, якою мовою спаскудити оригінали, так якби немає великого значення. Але от в політику такої русифікації, не м'якої, а русифікація теж не було, ну, не була м'якою, вона була дуже твердою. От нельзя співати українською, крапка, нельзя перекладати українською, крапка. І вони, мало того, я не знаю, хто взагалі вирішував, як робити лібрети. От мені стало страшно цікаво. Я пам'ятаю, що в театрах була так звана літування, тобто спеціальна комісія, яка приймала спектаклі. Але до прийому спектакля, це вже постановка, хто приймав, власне, лібрети цих оперет або опер. От мені дуже цікаво, якщо хтось нас дивиться і потім, значить, зможе про це написати, то, будь ласка, скажіть нам, хто ж, власне, відповідав за ті самі лібрети. Тобто, хто вирішував залишати там князя Горловського чи ні, і в що його одягати, і кому його співати? Савку оперу цього князя принца Горловського, звісно, співав чоловік. Там не було ніяких травісті. Звісно, що традиція травісті існувала для певних оперет. В операх не пам'ятаю про травісті, але в оперетах існувало. Але в цьому конкретному співав чоловік того самого князя Орловського. Він просто, ну, як правильно казала Оксана, ну, як директор гостиниці, там прийшов, відкрив, бав, закрив, все, крапка. Отже, я хотіла ще сказати про мову. Пам'ятаєте, спочатку я казала, що ми з подружкою думали, як воно звучить німецькою, цей діалог. Так от, як звучить цей діалог українською, у нас питання такого не виникало. Тому що, в принципі, не було українських перекладів от Кальмана і так далі, ось цих оперет. Я передивилася дуже багато оперет Кальмана у Вінниці, але це була постановка не Вінницького театру, а це був, здається, Криворізький музично-драматичний театр, який приїхав якось на гастролі, і там Маріця і всі-всі-всі, які я раніше ніколи не бачила, я передивилась. Вони всі були російською. Питання взагалі не виникало. Це вже був якийсь 93-й рік, вже Україна була незалежною, але ну як це на українському язикі? Та ти що, це смішно, Штраус. Взагалі не виникало воно, що вважало, що українська мова, вона ніби не здатна до того, щоб перекласти такі тексти, як там «Красотки кабаре», чи «За що, за що?» Ну і слава Богу, розумієш, я вважаю, що може це і не добре, що отруювали мізки російською мовою, ця отрута тепер от у мене однозначно зв'язана з російською мовою. Я не чула цього всього лайна української мови. І слава Богу, я практично не пам'ятаю значить, ніякого лайна українською мовою, тому що навіть пісні в хорі в школі були всі російськомовні. Я не знаю, може якась нічня комісія була, але я її не пам'ятаю. Так, от ці пісні про Леніна, вони були російською, от ця вся полова, і у мене от російська мова, і от ця от дуже не м'яка пропаганда совєтська, вони разом стоять, вони так от залишилися от цим конструктом, який давним-давно я закрила для себе, викинула, написала на ньому таку велику букву «Х» херня, і все. Ну, але трудящі люди з Вінниці переклали цю херню українською. І я дуже боюся, що далі вони будуть її показувати. Вже Достоєвського вони ніби в репертуар не сунуть. А оце вони будуть показувати, і наступні покоління будуть дивитися. Молодь зараз пішли в театр, подивилися. О, оце значить летюча миша Штрауса. Ні. Це не летюча миша Страуса. Там залишилося тільки трошки музики. Ну, якщо так уже говорити, то Штрауса музика, як це сказати, а лібрети – це Карл Хафнер і Рішард Гене. Ну це так, але воно все-таки цілісне. Коли Штраус писав, він же ж не мав на увазі, що потім якісь совєтські літератори зроблять свій варіант. Все-таки, якщо вже говорити, навіть я тут навіть не можу так сформулювати категорично. З одного боку, я скажу, що ну добре, ви хочете це робити по-своєму, робіть. Але має бути різноваріантність.
Людина має подивитись перше, друге і третє. І якщо український театр зараз хоче поставити Штрауса, то добре, хай ставить, але не треба брати отой совєтський варіант. Вже скажіть, знайдіть ту лібретто, перекладіть його українською мовою, тим буде розвиток культури, стосунків з Німеччиною, з Австрією, господи, з Австрією, гарних стосунків, а не тягайте совєтський варіант лібретто і кажіть, що ми ставимо, ну, не тільки українські, а й закордонні, значить, ми тут разом зі світом йдемо. Нам там в коментах цікава глядачка написала, що Криворізький театр драми та мускомедії імені Шевченка ще в 2020 року давав цю виставу, а зараз кажуть, що вона замінена на «Моя прекрасна леді». До речі, цікаво. Мені теж тепер цікаво порівняти оригінали. Моя прекрасна. А до речі, про оригінали я коли тут шукала, значить, і коли я шукала, готувалася до цього ефіру, я знайшла, що в англомовному світі поставили на цю, ну, мюзикл зробили, який називається «Розалінда». Він є доступний, або його фрагменти на Ютубі. І це музика Штрауса, якби ті самі, значить, персонажі, але після Другої світової війни там якісь русські солдати є. Дуже прикольно. Може глянути. Тобто, ну, вони творче переробили, але вони не називали це «Літючі миші». Вони назвали, що це «По мотивам». «По мотивам» – це цілком ну, нормально, особливо, коли вже давно, значить, ці держателі копірайта і всі копірантні, значить, вони вже вичерпалися, наскільки я правильно порозумію. То ти пишеш «По мотивам» і ставиш собі «По мотивам», які проблеми, розумієш? Та же «Моя прекрасна леді», вона пишеться, що вона по мотивам п'єси Бернарда Шоу. Це не дослівно, або зараз ми бачимо багато фільмів, вони можуть бути по мотивам коміксів, наприклад, як та же «Венсді» там зараз, або по мотивам якихось навіть, я тільки що подивилася фільм ДПЛ «Blue Eyes», детектив на Едгар По. Да, Едгар По там персонаж, але воно в стилі, це стилізація під Едгара По, там він читає свої книги, там Едгар По виступає як один із персонажів. Дуже красива стилізація, вона дуже, ну, якби враховує, якби, ну, якісь шматки від, з різних оповідань По, я багато його читала, я хорошо його пам'ятаю, якби передає атмосферу. Але там навіть не за мотивами творів, це просто стилізація. От і в цьому є чесність. Я хочу щось переробити, я хочу якесь бачити своє, ну, художнє прочитання, я пишу за мотивами, все, крапка. Я не кажу, що це Штраус, що це оперета Штрауса, тому що це не оперета Штрауса. І так само, але оскільки совки, слеш, русські, Російська Федерація, вона тирить, вони крадуть. У них як брехня, так і крадійство є, ну, такими підвалинами їхньої цивілізації, іншої ординської цивілізації. То їм головне вкрасти якийсь музичний твір, переробити, видати, значить, видати під, якби, за твори якихось інших, як то вже там Кальмана і Сільву. І от все, ку-ку, от. Ваш полонез Агінського. А тепер я зізнаюся, що я це все робила ненавмисне. Тому що я, коли подивилася свій Фейсбук, то я побачила, що в мене було спочатку «Пілігрими» і «В мірі животних», і мені там люди писали, що «Да ні, це Поль Маріа, це, значить, це саме, нема там ніяких «Пілігримів», вони пізніше придумали. Потім, значить, почався «Дід Мороз», і мені купа людей писали, що «Що такое, у нас Дід Мороз, а в Америці Санта-Клаус, це одно і то же». От. І тут раптом знайшлася ця «Летюча миша», тобто я хочу сказати, що я не роблю це навмисне. Тобто, ну, в мене багато є чим займатися, я не сижу цілими днями і не шукаю, де совок проколовся. Я думала, як воно в мене так співпало. У мене є одна тільки версія, просто в совку воно таке було, воно на брехні було побудовано,
І воно було єдиним варіантом. Тобто, якщо вже там Дід Мороз, то Дід Мороз. Якщо в мірі животних, то в мірі животних і ніякі пілігрими нікуди не йдуть. Того композитора аргентинського, здається, ну, я вже зараз не згадаю його прізвища. І якщо це летюча миша, то варіант міг бути ось тільки такий. Або могло бути два варіанти – старий фільм і новий фільм. Більше нічого. І тому не треба порівнювати це з нинішнім часом, коли люди мають множинність варіантів. А отут я у нас так. А тепер перейдемо до Савка в реалі, бо він, на жаль, існує. Він існує на окупованих територіях. Він прекрасно зберігся і розвивається, от якби в часі назад в Російській Федерації. І от ці їхні вигадана реальність, вони її дуже... Ну, люди, які дивляться этот самий зомбоящик їхній, або не тільки вже зомбоящик, і телеграм-канали, і якісь там блогерів на Ютубі, вони іншої реальності не знають, вони не хочуть її шукати. От тут ми знаємо, що нам тут кажуть правду в этом зомбоящике. Ну, от, наприклад, у мене листівка, знаєте, на в якомусь там штабі, значить, розпалагі русських. І тут класика жанра. Как Украина стала террористическим государством-террористом, секретные тюрьмы для пыток, пророссийских активистов существовали в Харькове, Одессе, Запорожье, Изюме и Мариуполе, большими словами, под управлением СБУ, за стенки СБУ. Тобто, от эту от хрень, яку вони собі вигадали, вони прогружали їй 8 років людей, і виросло покоління людей, які в це вірять. Вони не шукають іншу інформацію. Навіть в Росії, де, в принципі, ну, не забанений досі інтернет, ну, вона не відділена повністю інформаційно від іншого світу, і що там можна шукати, вони не шукають. Ну, в тому числі, тому що, наприклад, за поширення, ну, от якоїсь інформації можна і там сажають. Ну, за пошуки інформації поки не сажають, ну, я так розумію, що люди одні бояться шукати альтернативу, раптом нас, значить, вирахують. А інші не шукають. Вони, у них є тільки та, отой Полина Загінського, отой ота от літюча миш перебрана, і все, у них одна реальність. І про зараз того... іде, це не тільки в них, чому ж почали, тому що, здається, спочатку я говорила, що зараз іде дуже багато реклами такої, наприклад, на Фейсбуці, де намагаються в українське середовище знову нагадати про цих актерів, про ці фільми, про ці екранізації. І є люди, яких рука тягнеться до тої кнопки, а ну-ка я почитаю, що там актер Соломін в «Літучій миші». Любив він ту Розалінду, чи вони сварилися під час зйомок? І таким чином, ну, ніби можна ж подивитися варіант будь-який, хоч з Нью-Йорка, хоч з Відня, хоч з Парижу, але в людей якась є звичка, і вони тягнуться до того російського. Ну, я би сказала так, що ми трошки про це поговорили, ми вже будемо закінчувати, але це якби планка очікувань. Найнижче це був этот, ну, скажімо, там програма «Время», де розказували якусь лінію партії, страшно не цікаво, трошки вище це був вот этот голубой огонек, в котором може раз на рік Пугачева заспіває нову пісню. Тому що це був рівень, та сама Пугачева вище, ніж всі решти, вона хоч що-то, ну, от них, що відрізнялося, співали. Це був дуже занижений рівень. І от і Штраус з красивими акторами, хоч і з перебраним, це був вищий рівень. Звісно, що на фоні неспівпадіння от цих от рівнів очікування, це запам'ятовувалося, і це приємно. І витягнути з людей от ці от спогади про Максакова, да, і Соломіна, да, ой, та ну як же, це ж наша сутність, це ж наша ідентичність, це ж наша там юність чи дитинство. А насправді це просто палова. І на цій оптимістичній ноті. І на цій оптимістичній ноті ми будемо закінчувати, і до нових Савків. Коментуйте, пишіть, пропонуйте свої теми. До побачення.